Без паніки. Інформація щодо нібито підтвердженого випадку коронавірусу в Одеській інфекційній лікарні – фейк. Йдеться про відео, яке поширили у соцмережах, де пацієнт, показуючи тест, заявив, що у нього коронавірус. Це інфекційна лікарня. От мій тест на коронавірус. Вже створили їх. Однак інформація виявилася хибною, про це заявили у мерії. У хлопця брали аналізи, але на наявність інших інфекцій. Станом на 18 березня в Одесі не було підтверджених випадків COVID-19. Положительних відповідей поки у нас не було. Ні одного підтвердженого випадку коронавірусної інфекції на сьогоднішній день немає. Стан пацієнтів, які знаходяться у нас зараз на обслідуванні і лікуванні, удовлетворительний і середньої тяжкості.